до заводського відділу Миколаївської місцевої прокуратури звернувся заявник з тим, що у нього вимагають неправомірну вигоду за підписання актів виконаних робіт. Останнє повідомив про фактичні обставини справи, і тому з нами спільно було прийнято рішення про те, що проводити негласні слідчі дії відносно вказаного співробітника, який був сьогодні затриманий. Під час працювання цієї інформації сьогодні ми і проведення НСРД був зафіксований факт вимагання та отримання неправомірної вигоди у розмірі 6 тисяч. Вказаний співробітник був затриманий неподалік департаменту ЖКХ, вилучені грошові кошти. Наразі з ним проводяться слідчі дії. Мною буде підготовлено повідомлення про підозру. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Куренів телефоном розповів, що готовий за необхідності допомагати слідству. Ми будемо співпрацювати, будемо надавати всю інформацію для того, щоб допомогти слідству і щоб слідство встановило істину у цій справі. Ну, відповідно, я як керівник не буду працювати з тими людьми, які навіть мають не вирок суду, а навіть мають такі от порушення своєї репутації у вигляді їх затримання.